Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника ЮА «Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці 26 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дунаєвецька міська об'єднана територіальна громада отримає майже мільйон гривень на ремонт спортивного комплексу поблизу школи, повідомляє консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, на офіційному порталі уряду оприлюднено розпорядження Кабінету міністрів України від 5 липня цього року про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим на створення та ремонт спортивних комплексів при загальноосвітніх навчальних закладах. Всього в Україні розподілено 150 мільйонів гривень, із яких понад 113 мільйонів спрямовані до бюджетів міст та об'єднаних тергромад. Серед громад, яким розподілено субвенцію з державного бюджету, Дунаєвецька міська ОТГ. Вона отримає понад 911,5 тисяч гривень. 6 картин для своїх мам намалювали пацієнти Вінницького відділення реінтеграції та адаптації Міжнародної антинаркотичної асоціації. Для хлопців віком від 18 років провели курс арт-терапії «Мама, я лікуюся», серед них і жителі Хмельниччини. Ініціювала захід волонтерка Мирослава Слободянюк. За її словами, такі акції – шлях до подолання наркотичної залежності. Більше про захід розкаже Руслана Ткачук. Артур Стернацький родом із Хмельницького, хлопцеві 21. Каже, вперше наркотики спробував у 13 років через підлітковий інтерес. Згодом підхопив ще одну недугу – ігроманію. Саме через неї вирішив звернутися за допомогою до Вінницького відділення реінтеграції та адаптації наркозалежних. Перебуває тут 4 місяці. Я жив одним днем і не думав про проблеми, а просто був якби в такому завжди наркотичному сп'янінні і не цінив ні сім'ю, ні навчання, ні все, що мені давали батьки. Це 20-річний Дмитро Довжанський. Він так само проходить реабілітацію від наркозалежності. Психотропні речовини хлопець вживає із 17 років. Говорить, робити це почав, коли вступив до вишу. Нові знайомства та відсутність батьківського контролю стали основною причиною наркозалежності. Я потрапляв недовго, але мене понесло. Я дуже швидко втягнувся в цей процес. Мені було незрозуміло, як це взагалі не употребляти і проводити якось досуг. Процес реабілітації наркозалежних триває півроку, після чого розпочинається наступний етап лікування. В рамках терапії для пацієнтів Центру реабілітації влаштували акцію «Мамо, я лікуюсь». Її організувала місцева волонтерка Мирослава Слободянюк. Ми розуміємо, що вони не були вдома, рідні за ними сумують. І кожній мамі, яка пережила 5-8 років оцього постійного стресу, отримати загранкартину від дитини з фразою «Мамо, я лікуюсь», що я йду на поправку, це буде, мені здається, дуже приємно. Цей малюнок я для сім'ї своєї, для мами, для сестри хочу показати, що в мене ще є щось здравого, що тут якогось таланта. Я хочу, щоб вона іменно порадувалася, що процес іде, що я виздоравлюю, що все добре в мене. Мені сподобався такий гарний малюночок, такі кульбабки різнокольорові, тут багато яскравих кольорів. В останні мої роки було мало чого яскравого. Я хочу просто намалювати мамі, щоб подарити теж яскравий настрій. Створювати картини хлопцям допомагали професійні художниці. На це знадобилося більше 2 годин. Згодом малюнки передадуть батькам. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Одна із них – на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. За словами інспектора, люди в цій пригоді не травмувалися, а водій був тверезий. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у Хмельницькому. Травмованих немає. Порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 55 випадків. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора і телефонні розмови за кермом. Серед порушень – непристібнені ремені пасивної безпеки та неввімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Службу 102 викликали 67 разів. Містяни скаржилися на галас вночі, пиятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. 11 пологів за минулу добу було в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. За її словами, народилося 4 хлопчики та 7 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 250 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Ми з вами зустрінемося о 8:30.